Росгвардія провела навчання щодо придушення непокори серед мобілізованих і членів їх родин. Розумієте? Чуєте, яка тема навчання? А я думаю, що там вони не то, що очікують, вони розуміють, вони знають, що так буде. Справа у тому, що цю другу хвилю вони затягнули настільки, що Путіну треба було оголошувати або тотальну мобілізацію, або другу хвилю не затягувати і одразу за першою робити. А сьогодні всі, хто хотів воювати, кому потрібні гроші, вони вже пішли в військкомат. Ті, хто хотів втікти, вже втікли з Російської Федерації. А залишається основна маса, яка дивиться війну по телевізору, і вона не особливо хоче йти в військкомат. Так що вони готуються. От це наступає той період, коли ми коли з вами розмовляли, я вам казав, що будуть бігати з собаками і факелами, і відловлювати день і ніч на вулицях міст і сел Російської Федерації. От саме вони до цього і готуються. І, до речі, нічого не напоминає. 17-й рік, так, цар теж тоді оголосив тотальну мобілізацію, і ці ж самі мобілізовані потім збунтувалися. Тут теж саме, вони заздалегідь готуються вже придушувати ці бунти.